дня. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні вже п'ятниця, 17 березня. Отже, ми розпочинаємо з подій на сході країни. Бойові дії на сході країни продовжують забирати життя українських військових. За останню добу двоє захисників загинули під обстрілами російсько-окупаційних військ. Всупереч мінським домовленостям ворог беззупинно застосовує важку артилерію та інші заборонені типи зброї. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російські терористичні війська 77 разів обстріляли позиції українських захисників. На Маріупольському напрямку опорні пункти неподалік Новотроїцьку ворог обстрілював з гранатометів, БМП та мінометів калібру 120, а поруч водяного 122-мм артустановок та мінометів калібру 120. Позиції біля Красногорівки і Мар'їнки з мінометів, Гнутово з СПГ та кулеметів, Широкино стрілецької зброї та БМП. На Донецькому напрямку під вогонь артилерії калібру 122 та мінометів потрапили позиції поряд Троїцького, захисників Авдіївки та шахти Бутівки. Російські найманці обстрілили з мінометів та артустановок калібру 122, а згодом до обстрілів долучили танк. По укріпленням поруч Кам'янки ворог вів вогонь з мінометів калібру 120, а Зайцево та Невельського з СПГ та мінометів калібру 82. В районі Луганського з бойової машини піхоти, а поряд Пісків з мінометів калібру 82. На Луганському напрямку під вогнем мінометів калібру 120 мм опинились позиції в районі Кримського, Лобачеве з мінометів калібру 82, Новозванівки з СПГ і стрілецької зброї, Новоолександрівки з мінометів та великокаліберних кулеметів. За добу загинуло двоє та поранено 8 українських захисників. І 100 років з дня утворення Центральної Ради вперше відзначили на державному рівні. У Миколаєві сьогодні зранку з цієї нагоди громадськість зібралась біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Згадування подій буремних 17-18 років минулого століття на сьогодні як ніколи є актуальним. Україна знову повинна боронити свою незалежність. Сьогоднішній день – це той день, коли треба згадати ті помилки, які були допущені. Їх було багато. Це і постійні чвари між проукраїнськими силами, це і розпуск майже 300-тисячної армії. І, відверто кажучи, це і відсутність досвіду керування державою тих людей, які взяли за це відповідальність. Трохи більше року пробула при владі Центральна Рада під керівництвом Михайла Грушевського. За той час було видано 4 універсали як спроба збудувати незалежну державу. Четвертий універсал і проголосив незалежну Україну. Центральна Рада втратила владу 29 квітня 1918 року. Українці повинні пам'ятати, що якщо ми не будемо будувати, зберігати, плекати власну державу, ми завжди будемо залишатися на підтанківці у російських імперців. І та коротка відлига 90-х при Єльцині, на жаль, не вилікувала українське суспільство і не зробила його демократичним. Звучали слова і про вшанування пам'яті героїв Центральної Ради встановленням пам'ятників та меморіальних дошок. Історія повинна нагадувати про себе завжди. Нам треба пам'ятати історію, тому що це дуже важливо. Ще раз кажу, без цього, на мій погляд, не було б нашої сьогодні незалежної, демократичної, соборної держави. Завершився мітинг покладанням квітів як шана загиблим героям минулих днів і сучасності. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, йде до інших тем. З робочим візитом в Миколаїв відвідав депутат французького парламенту Бернар Лестерльян. Він зустрівся з місцевим підприємцем, який також родом із Франції. Обговорили план дій на подальше співробітництво. Рафаель Петті – корінний француз. Втім, у Миколаєві останні роки чоловік активно розвиває власний бізнес. Наша компанія є інженерінговою компанією. Наша основна ціль – будівництво великого кількості доступного жилья для людей, які не можуть собі дозволити дома із традиційних матеріалів, які є достатньо дорогими. Найближчим часом саме у Миколаєві на фабриці Рафаеля Петті створюватимуться нові домівки для жителів Африки, зокрема Беніну. Неабияк зацікавлений цьому депутат французького парламенту. Бернар Лестерльян прибув до Миколаєва, аби обговорити подальшу співпрацю. Well, here we are in a country where it's very hot.
В Украине очень жаркое лето и очень холодные зимы. В Украине мы тоже можем строить дома по таким технологиям, но больше всего они адаптированы именно под африканские страны, где благодаря климатической системе этих домов не нужно тратить много на обогрев или на охлаждение. Такі споруди є енергоефективними, тому викликають інтерес у тих, хто давно працює у напрямку енергозбереження. У мене тут дуже хороший партнер з'явився, благодаря тому, що наш коллега, скажем так, по направлению Рафаэль Петти, вот организовал здесь это производство. Мы занимаемся с 2005 года проблемами, вернее, внедрением энергоэффективных мероприятий. Рафаэль Петти та Бернар Лестерльян планують організувати будівництво близько 2 мільярдів квадратних метрів житла для жителів Південно-Африканської Республіки. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці затримали групу молодиків. Чоловіки заробляли на життя тим, що грабували людей на вулиці. Оперативники вже зафіксували понад 20 епізодів. Останні 3 місяці на території центрального району Миколаєва почастішали випадки пограбувань та розбійних нападів. І всі за однаковою схемою, зазначають правоохоронці. Як правило, жертвами ставали літні люди та чоловіки, які знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Було задержано 2 человека, ранее судимые за ряд совершенных преступлений, а именно где-то порядка 20 их насчитывается. Это кражи, грабежи, разбой. Совершались дерзкие грабежи, которые также перерастали в разбой. На последнем эпизоде, когда мы их задержали, нанесли телесное по увечью челюсти человеку. Правоохоронцями вже доведено 20 епізодів. На 6 фактів нападники вказали на слідчому експерименті. На даний час встановлюються особи потерпілих. Про останнє пограбування один із затриманих розповів правоохоронцям. Його подільник сам наздогнав людину і вже у під'їзді напав. На той момент я, в принципі, по суті, розумів, що відбувалося. Когда мы шли, направлялись к его дому, нас задержали, сотрудники полиции, точнее, меня задержали, а он успел убежать, скрыться. Другого зловмисника затримали вранці наступного дня. Як з'ясувалось, він вирішив пересидіти лихий час, сховавшись на горищі багатоповерхівки. Під час обшуку у квартирі одного з нападників було виявлено маску з прорізами для очей, мобільні телефони, 7 карти до них та декілька комплектів верхнього одягу і взуття. Щоб не бути впізнаним під час скоєння чергового злочину, молодик змінював вбрання. Санкції статей, за якими зловмисникам оголошено про підозру, передбачають покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років із конфіскацією майна. Триває слідство. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся круглий стіл з питань торгівлі людьми. Організували захід правники. Серед запрошених – чиновники, громадські активісти та студентська молодь. Проблема работоргівлі продовжує бути актуальною. І на цьому наголошують організатори круглого столу. Сьогодні ми проводимо спільно з представниками органів виконавчої влади місцевого рівня, місцевого самоврядування та громадськими організаціями круглий стіл з питань протидії торгівлі людьми з метою того, щоб якось спільно зорганізувати свої дії щодо захисту прав тих громадян, які постраждали від цих дій незаконних, або з метою того, щоб попередити ці дії незаконні в подальшому. На засіданні проаналізували гендерну та вікову специфіку груп населення, що входять до зони ризику. За статистикою, близько 25% українців, які виїжджають за кордон, потрапляють у рабство. Такі заходи дуже потрібні, оскільки чим більше людей буде задіяно у виявленні ідентифікації постраждалих від торгівлі людьми, чим більше людей буде обізнано з цього приводу, тим менше в нас буде постраждалих. На жаль, на цей час у нас в Миколаївській області вже 13 осіб мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Особливими гостями заходу стала молодь Миколаєва. Організатори впевнені, що саме від обізнаності та небайдужості молодого покоління залежатиме майбутнє країни. Такая активная жизненная позиция и очень интересно на самом деле. Тем более сотрудничаем, и я посчитала нужным, что это действительно необходимо. Організатори та учасники круглого столу сподіваються, що подібні заходи допоможуть змінити ситуацію. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині відбувся перший зональний етап фестивалю дружин юних пожежних. В місті Паштанка за звання кращої команди боролися представники 5 районів. Конкурс відбувся у міському палаці культури. В зональному етапі участь взяли команди з Баштанського, Новобузького, Березніговацького, Казанківського та Снігурівського районів області. Діти змагались в трьох конкурсах на тему «Безпека у житті, життя у безпеці». Вражали членів журі та глядачів акторською майстерністю та вокалом. І все ми здолаємо і зможемо, бо шлях до безпеки. Капітан команди переможців розповідає, що довго і старанно готувались до конкурсу, а перемога для них значить багато. Мене дуже вразило, що ми посіли перше місце, тому що це дуже хвилююче було для нас. Ми довго готувалися і я думаю, що це високий рівень навіть тут виграти. Мені здається, що такі конкурси потрібні для того, щоб у дітей розвивалася якась захист для себе, щоб вони знали, як знайти вихід із якоїсь складної ситуації. Організатори заходу нагородили всіх учасників фестивалю цінними подарунками, а команда переможець виборола право представляти район на обласному етапі, який відбудеться 15 травня в місті Миколаєві. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00 на нашому телеканалі. До зустрічі!